Молитва у пам'ять про найменших жертв війни звучала у єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді. Єси воскресіння, життя і упокоєння всіх спочилих рабів Твоїх і спочилих дітей Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Молилися за упокій маленьких душ священнослужителі Закарпатської єпархії Православної церкви України. Долучилися й віряни храму. За тих діточок, щоб хоч там їм добре було. Моя мамка народила в колгозі на них. Ніколи картоплювали малу, кидались не так, а велику в Москву на машину. Вони коло нас жили так, та вони що тепер роблять із нами. Плачемо кожен день. Я встаю, я не знаю, як то пережити можу. Нас було 12 дітей, нас татко, мамка вчили не вклади, не бреши, нікого не обідати, старим допомагати. Ми тим духом виросли, а тепер дивимося, яке щось робить, як вони учать людей. Дуже важливо, тому що я і мама, і бабуся. У мене своїх двоє дітей і внуків п'ятеро, так що. Дуже переживаю. Вони народилися тут, то тут, звичайно, нема в нас поки що такого. Але не знаємо, звичайно, що чекати надалі. Але за тих дітей, молимося, за солдатів убитих, за дітей, за всіх. І не пробачимо ніколи цього. Майже 600 українських дітей вбито, понад 1300 зазнали поранень та 2000 зникли безвісти. Це офіційно підтверджені дані з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Розуміємо, що ця цифра далеко занижена і набагато більше діточок сьогодні є небесними ангеликами, які, власне, тут загинули внаслідок агресії Російської Федерації. Тому сьогодні наша єпархія Православної Церкви України на Закарпатті не могла стояти осторонь, вшанувати пам'ять тих невинних діточок, маленьких українців, які вже стали фактично мучениками, новомучениками українськими і загинули внаслідок агресії тільки через те, що вони були українцями. Тобто дітки невинні ні в чому завжди. Будемо просити Бога, аби Він упокоїв їхні душечки в себе, в царстві своєму, і більше не дозволив агресорам вбивати наших українських дітей. Єпископ Ужгородський Закарпатський Варсонофій каже, молитимуться за те, щоб більше жодна мати не втратила свою дитину. Мають жити, адже мають жити і в подальшому розвивати нашу Україну.